В здоровому тілі – здоровий дух, довели вінницькі студенти. У рік проведення Євро-2012 вони вирішили, що не мають пасти задніх і з'ясувати, хто справжній господар вінницьких футбольних полів серед 16 команд вузів 1-4 рівнів акредитації і здійснити мрію студентів пограти на найкращому футбольному полі міста, допоміг фонд Володимира Продивуса. Чемпіонат по футболу серед студентів приймають участь 16 команд зі всіх вузів Вінниччини, і фонд Володимира Продивуса – головний меценат проекту і співорганізатор, тому що ще студентський парламент і фонд Володимира Продивуса. Ну, я думаю, що буде дуже цікавий чемпіонат, тому що бачимо, що ребята всі дуже добре підготовлені, і тому будемо вболівати за найкраще. Самі студенти розповідають, що нагода пограти в футбол на полі такої якості випадає дуже рідко. Тому вузи швидко подали заявки на участь своїх команд у турнірі. Студентський парламент Вінниччини та фонд Володимира Продивуса продовжують співпрацю в напрямку спорту. Сьогодні ми бачимо, як із усіх навчальних закладів Вінниччини були організовані команди, дякуючи фонду Володимира Продивуса, ми маємо і чудові подарунки, ми маємо прекрасну організацію, ми маємо велику зацікавленість для самих студентів і саме в пропаганді здорового способу життя в Вінниці. Особисто, на мою думку, не кожна людина має можливість пограти на саме такому стадіоні. Хочемо подякувати Володимиру Продивусу за те, що він надав нам можливість прийняти в цьому участь. І особисто я для своїх студентів захотів зробити такий подарунок, щоб вони прийняли участь саме на цьому стадіоні і, в принципі, отримали задоволення від цієї гри. Команди самі подавали заявки на участь, і то вже було їхнє суто локальне діло, як вони будуть проводити відбір. Чи то буде якийсь їхній внутрішній чемпіонат, чи просто буде готова вже заявлена команда. Спорт закаляє характер людини. Вчить, незважаючи на перепони, йти тільки вперед, вперед до перемоги. Саме цю істину в черговий раз підтвердила команда слабочуючих студентів з відкритого міжнародного університету розвитку людини «Україна». Це добудували, все хорошо. Ми просто почнемо веселе пограти, поймемо, як хороше чи погано. Ми ще не знаємо, як там Вишка буде перший раз перемога на титул. Подивимося, як там погано чи ні. Всі учасники першого міжвузівського кубку студентського парламенту Вінниччини з міні-футболу. Окрім дипломів та грамот, отримують подарунки від фонда Володимира Продивуса. А на переможців очікує справжній сюрприз. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «Смарт».